Селище Вовковинці віддалене від Деражні на 20 кілометрів. Дістатися до районної лікарні буває проблематично, особливо для пенсіонерів та батьків з маленькими дітьми. Тож селян обурила новина про закриття терапевтичного відділення, що розташоване у самому селищі. Воно має припинити свою діяльність вже 1 квітня. Люди проти такої реформи. Кажуть, без селищної лікарні пропадуть. Коли б не сталося якась прикра пригода, людина захворіла, ми маємо куди звернутися. Якщо в нас закривають це відділення центральної районної лікарні, Вовковинецьке відділення, ми втрачаємо можливість далі просто нормально існувати, отримувати нормальну медичну допомогу, швидку медичну допомогу в тому плані, що ми тут її отримуємо. Дійсно, з душею. Нам би хоча б протриматися, поки громада создасться. Создасться громада, звичайно, через півтора року, через два ми зможемо своїми силами, як говориться, ні від кого не будемо залежні. Ну, а поки що ми просто просимо поки що районну больницю і адміністрацію району, щоб помогла нам протриматися. Лікарня у Вовковинцях діє вже понад півстоліття. Втім, останні 20 років тут поступово закривали відділення. Залишилося одне – терапевтичне. Нині тут є 10 лікарняних ліжок, а кваліфіковану медичну допомогу жителі Вовковинець та 14 інших сіл можуть отримати без черг і вдень, і вночі. У нас є відповідні кадри, які роблять додаткову роботу. Наприклад, у нас є лаборант, яка наша, місцева, яка має відповідну освіту і кваліфікацію і так далі. У нас є рентген-лаборант і відповідна апаратура, яку ми зберігали, лелеяли і плекали. І тому на сьогоднішній день вона працює. Працює в нас 4 медсестри, 2 санітарочки і 1 лікар. А ви втратите роботу, не боїтеся? Боїмося, тому що діти маленькі, в когось більше, в когось менше, і треба десь працювати, і треба десь заробити, як то кажуть, на кусок хліба. І виходить, що на сьогоднішній день ми лишаємося ні з чим, причому всі. Мешканці Вовковинець неодноразово зверталися до районної та обласної влади. Там пояснюють закриття терапевтичного відділення реформами в галузі охорони здоров'я. Вони говорять так, що політика держави, немає фінансування, немає коштів. Було озвучено, що на район не допоступила велика сума медичної субвенції порівняно з минулим роком. І вони мусять зі слів скорочувати. Натомість у селищі працюватиме амбулаторія сімейної медицини та денний стаціонар. При амбулаторії проводяться функціональні методи дослідження, проводиться фізіотерапевтичне лікування. Також діє повноцінний денний стаціонар. Він на 10 ліжок. Ми можемо, як при необхідності, розширити, наскільки потрібно. Крім того, в селищі міського типу функціонує відділення екстреної медичної допомоги. Так що медична допомога буде надаватися, я думаю, що проблем в цьому не буде. Та селяни запевняють, їм потрібна не лише амбулаторія, а повноцінна лікарня. І за її збереження будуть боротися. І якщо реформатори не передумають закривати відділення, на знак протесту мешканці Вовковинець готові на радикальні дії. На сході селища всі жителі громади вирішили, якщо вона не залишиться, якщо не вирішать питання в пользу громади селища, значить ми будемо підходити до радикальних мір. Ми виходимо в суботу, попереджаємо голову селищної ради і попереджаємо залізну дорогу, начальника залізної дороги. І в суботу пропускаємо перший робочий поїзд, щоб люди поїхали на роботу. І з 7 годин до 10 вечора ми перекриваємо залізну дорогу. Анна Герман, Володимир Саприкін із Деражнянського району для інформаційного випуску.